На литр меда 500 грамм лимонов и 100 грамм имбиря. Помыли хорошо, тщательно лимоны, имбирь. Нарезаем их небольшими кусочками, чтобы мясорубку просто взять. А теперь все мы будем молоть на мясорубке. Так как у нас сегодня форс-мажор с электричеством, мы проследуем к генератору. Тепер висипаємо в метр стопу, підготовлений. Отриману вітамінну суміш волонтери розливають у пляшки об'ємом 400 мл. За задумом, подих дракона, військові можуть просто їсти чи змішувати із гарячою водою та пити. Ми дякуємо цьому донатору, який задонатив нам дуже багато меду ще на початку війни. Ми спочатку його видавали в півлітрових відерцях, але було незручно, він твердий і... Ми не весь його видали ще в той час. І тепер, коли стало холодно, ми про нього згадали, але ми трошки модернізували його, щоб він був рідкий і щоб його можна було передавати саме в пляшках. Загалом на потреби військових волонтери планують приготувати 500 літрів вітамінної суміші. Ми передавали вже і під Солідар, хлопці до нас приїжджали, і на Бахмутський напрямок, і ось Новомиколаївка, Запорізька область. І я їх попросив, кажу, дайте нам зворотній зв'язок, щоб ми розуміли. І ось що вони написали. Хлопці на позиції беруть з радістю, кожна зміна питає, чи ще є. Пару бутилок залишилось. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.